дозвольте привітати нашу ювіляршу сьогоднішню, Валентину Михайлівну Покотіленко, яка почесний громадянин нашого міста. Це перше. Друге, прекрасний лікар. Прекрасна людина, це саме головне. Я особисто знаю дуже-дуже давно Валентину Михайловну, тільки можу позитивні слова сказати, позитивні враження про людину. Тому сьогодні у нас таке свято. Дозвольте вас привітати, вручити вам подяку від Смілянського виконавчого комітету, від міської ради, вам, Валентина Михайловна, дякую за вашу багаторічну сумлінну працю. Привітати вас прекрасними квітами. Да. Ну і, звичайно, невеличкими подарунками від всіх нас, від депутатського корпусу і від нас особисто. Валентина Михайлівна, про ваші добрі справи не хватить в регламенті часу, щоб все розповісти. Я тільки декілька слов скажу. Багато останні десятиліття, коли йшла хвиля диспансеризації для ветеранів, а багато, велика частина з них такі, що самі не змогли за здоров'я прийти в поліклініку на ту чи іншу процедуру. Ви завжди знаходили можливість нам допомагати, присилали лікарів і додому. За те, що ви робили, як кажуть, Бог вам віддячить. А всі сміляни вдячні вам будуть, як кажуть, до останнього подиху. Із Києва прийшла приємна звістка. Валентина Михайлівна Покотіленко нагороджується званням медаллю «Почесний ветеран України». Від Координаційної ради профспілок міста я хочу привітати тебе. Я пам'ятаю той день страшний, 26 квітня 86 року, коли ти першою жінкою з нашого міста сформувала собі бригаду і поїхала, лишаючи вдома ще не зовсім дорослого сина, чоловіка, маму. Ти як лікар розуміла, як ніхто, чим це може закінчитися. Особисто для тебе, для твоєї команди. Ми всі займались, відправляли біля 30 осіб із міста на дезактивацію людей, працівників побуту. Я займалася цим питанням. Як всі переживали за тебе? Мені більше 20 років випало на долю працювати разом з тобою. Тобто, ти багато робила особисто для профілактичного здоров'я людей, працівників наших підприємств міста. Ми з тобою особисто завжди знаходили спільну мову. Я пам'ятаю навіть ковідну кампанію, коли така страшна біда прийшла в наше місто, ти знову сколотила колектив, і ми всі питання погоджували, вирішували тільки по наданню допомоги людям. Ми тобі вдячні. За всю доброту, як сказав Микола Трофимович, хай тобі Господь дарує. В тебе прекрасна сім'я, ти дуже опікуєшся своїми внучатами. Здоров'я, здоров'я і довгого віку, моя дорога. Тетяна Михайловна, дозвольте, що я вас привітаю. Сьогоднішній, скажімо так, правонаступник, да? Депутат міської ради, керівник нашої Смілянської міської лікарні, вже поліклініка в нас об'єднана з лікарнею, тому Олександр Макарович, будь ласка. Шановна Валентина Михайлівна, ви ще мене пам'ятаєте, коли я прийшов молодісіньким, малюсіньким травматологом до вас працювати. Ви завжди допомагали, ви завжди прикривали, ви завжди дуже добре відносились і до мене, і до колективу тоді ще поліклініки. Сьогодні я маю велику честь привітати вас з ювілеєм від колективу всього нашого закладу. Дякую. Смілянської міської лікарні вже більшої. Хочу вам побажати здоров'я, удачі, щоб родина вас радувала і всього, чого ви собі самі побажаєте. Дякую, Саша. Михайловна, всього вам найкраще. Дякую. Шановні, мені дуже приємно сьогодні бути в цій залі і бачити такі рідні обличчя. Я давно не була, дивлюся, багатьох знаю дуже багато років. Депутатів ми пройшли не одну каденцію. І завжди я зустрічала тільки допомогу, взаємопорозуміння. Я сьогодні хочу подякувати міському голові. Сергій Васильович, дуже вам вдячна за теплі слова, за привітання, за високу оцінку моєї трудової діяльності. Дуже вам дякую. Дякую вашим заступникам, в першу чергу особисто Тетяні Анатоліївні, нашому куратору. Вона дуже багато зробила для медицини, дуже багато допомагала, ще коли я була на роботі. Дякую всьому депутатському корпусу.
З багатьма ми працювали. Я не бачу Івана Степановича тут. Вийшов, так? Да? Служба. Він подавав мою кандидатуру на почесного громадянина міста. Деяких я багатьох не знаю, багатьох я знаю. Дуже вдячна за взаємопорозуміння і ту допомогу, що надавали ви, будучи, коли я була головним лікарем. Я хочу подякувати нашому Совєтку ветеранів війни. Вони завжди пам'ятають про мене, вітають за всіма святами, запрошують на всі проекти, на всі екскурсії, інколи на чашку кави. Я вам дуже вдячна. Я дуже вдячна Людмилі Євдокимовні, яку я знаю тисячу років. Це голова голівправкому міста Сміли. Наскільки ви всі знаєте багато, вона допомогла нам, коли ми там відстоювали тут на барикадах нашу заробітну плату. Коли вона дійшла до Києва, тут були представники не тільки черкаської профспілки, а київської профспілки. І 80% того, що ми тоді отримали, залежало від неї. Дякую. Я хочу подякувати адміністрації і колективу міської поліклініки і міської лікарні. Олександр Макарович я приймала в інтернатуру, приймала його на роботу. Це чудовий спеціаліст, чудовий керівник. Знаєте, коли я попала в лікарню з інсультом, була надана висококваліфікована медична допомога. Колектив чудовий в лікарні, в поліклініці. Вони надавали мені скільки піклування, уваги, коли я там лежала. Вони приходили щоденно. Ще хочу подякувати я моїм близьким і моїм друзям, які ніколи не оставляють мені ні в біді, ні в горі, ні в чому. Тут є мої близькі, є друзі, все. Дуже вдячна всім вам за все, дуже вдячна. Дякую. Дякую. Я хочу побажати вам і вашим родинам міцного-міцного здоров'я. Хочу побажати чистого, мирного неба. Хочу побажати зоряних ранків, росяних світанків, чистої води і ніколи ніякої біди. Дякую.